силу духа. Ми духом сильні, Бог з нами. Хотілося б, але все ж таки спонтанно сьогодні, в перший день цієї страшної повномасштабної війни, зібралися тут, щоб продемонструвати єдність українського духу, щоб продемонструвати свою підтримку нашим співвітчизникам в Україні і особливо нашим воїнам, які боронять нашу державу, нашу незалежність, нашу свободу і наше право на життя. Оскільки ми з вами є далеко, за тисячі кілометрів від України, і не можемо зі зброєю в руках боронити нашу землю, але можемо бути тим духовним щитом, молитовним щитом для наших воїнів. Тому що, повірте, скільки би ми не мали зброї, скільки би зброї нам не дав західний світ, яку би підтримку фінансову, політичну чи дипломатичну нам не надавали, якщо з нами не буде Господь Бог, якщо Господь Бог не буде нашим справжнім царем, нашим володарем, то навіть і здобувши перемогу, дуже швидко втратимо її. Пропонуємо зараз спільно, так як ми тут є разом зібрані, помолитися вервицю до Пресвятої Богородиці, щоб вона, наша Небесна Мати, наша заступниця, яка протягом всієї кровавої історії нашого народу супроводжувала нас своїм материнським омофором, допомогла нам також і сьогодні здобути перемогу. Тому що нашої перемоги хоче Господь Бог. Бо ми воюємо за правду. Ми боремося за справедливість і за мир. Ми є не та нація, яка шукає війни, яка прагне чиєїсь крові, яка прагне поневолювати. Ми хочемо ростити хліб на рідній землі, хочемо народжувати дітей і будувати краще майбутнє на своїй Богом даній землі. Чужого нам не треба, але і своє також віддавати ми не хочемо, не сміємо і не будемо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі Істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрки життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і Боже прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.